Є знижки на силу, бам, десять в аптеках подорожних. Бам та ощад. Активні перевірки на блокпостах, на раптові рейди ТЦК, ціка. Також майже 1 мільйон повісток. Вже з наступного місяця мобілізація в Україні посилиться. Кого це торкнеться? Та що про це відомо наразі? Далі в нашому випуску вітаю! Мене звати Рената Асланова Україна. Сьогодні з вами на зв'язку до вашої уваги останні новини країни та світу. За останній рік методи мобілізації змінювалися і ймовірно цей процес продовжуватиме адаптуватися. Як пояснюють експерти, зараз кількість мобілізованих зменшилася, тому ТЦК проводять більш часті перевірки документів разом із Нацполіцією. Втім, надмірне збільшення кількості призовників може ускладнити їхнє розміщення в навчальних центрах. Крім того, Міністерство оборони України хоче спростити роботу для начальників ТЦК, звільнивши їх від зайвої бюрократичної тяганини. Керівник ТЦК підписуватиме повістки електронним цифровим підписом через реєстр оберіг, а розповсюджуватиме їх також і Укрпошта. Тим часом Кабінет міністрів на засіданні виділив більше 71 мільйона гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця 24-го року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Таким чином, до кінця цього року Укрпошта має розіслати майже 1 мільйон повісток. Паралельно з цим представники ТЦК масово влаштували рейди у багатолюдні місця у різних містах України. Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торговельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо. Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського та СП ТСП Лариса Козик заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії ТЦК були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася. Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками. Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово військово-облікових документів, а також заходи оповіщення та разом з правоохоронними органами під час війни це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок в місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища, а також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. Військова також наголосила на необхідності продовження таких заходів. Вона нагадала, що багато так званих ухилянтів ніколи самостійно не прийдуть за повісткою і уникатимуть прямого контакту з ТЦК. Козак зауважила, що рішення про перевірку документів на публічних заходах ухвалили з огляду на ситуацію з мобілізацією і поповненням резервів. За її словами, на публічних заходах працівникам ТЦК зручно працювати, бо там є підтримка правоохоронних органів. Тому такі заходи дають можливість охопити перевіркою більшу кількість військовозобов'язаних громадян. Водночас посадовиці наголосили, що якщо під час рейдів були випадки порушення прав громадян працівниками ТЦК, то люди повинні звертатися до поліції. Мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи, і щоб вони підлягали якимсь затриманням або доставленню в ТЦК. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати ТЦК. Окремо вона зазначила, що чинне законодавство створює умови, коли набагато ефективнішим є перевірити документи в громадянина наочно. Тому суспільству треба звикати до таких заходів оповіщення. Крім того, нещодавно стало відомо, що громадяни, які жодного разу не з'являлись в ТЦК, матимуть можливість оплатити 50% від штрафу через застосунок Плюс». Так, депутати хочуть дати можливість українцям, які досі жодного разу не були у ТЦК, оплатити 8500 грн гривень штрафу за власною ініціативою. Про це йдеться у відповідному законопроєкті. На думку ініціаторів, такі зміни спростять процедуру розгляду адміністративних правопорушень, а також дадуть можливість військовозобов'язаним, які не уточнили дані безповажних причин, оплатити 50% від мінімальної санкції статті 8500 гривень, шляхом самостійного ініціювання процесу розгляду накладення стягнення через електронний кабінет військовозобов'язаного призивника та резервіста. Автори законопроєкту вважають, що такою можливістю скористається велика кількість військовозобов'язаних. Пропонується також запровадити низку норм, які посилять механізми притягнення до відповідальності за статтями, зокрема, розширюється коло випадків, коли може накладатися заочний штраф без складення протоколу. Наприклад, повернення виклику ТЦК з відмітками про невручення або відмову витримання є підставою для того, щоб не складати протокол. Тобто після повернення виклику, ТЦК зможе одразу скласти постанову про штраф. Встановлюється також, що доказами у справі будуть відомості та реєстрова інформація єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Раніше суди інколи вказували, що інформація з реєстру оберіг не може вважатися сама по собі доказом вчинення правопорушення. У разі ухвалення законопроєкту існуватиме безпосередня норма, згідно з якою ТЦК зможе додати витяг з реєстру, який доводитиме, що особа не оновила дані, не оновила їх у встановлений термін або інформація про таку особу взагалі відсутня в оберіг. Також законопроєкт передбачає, що у разі несплати штрафу протягом 30 днів з дня набрання законної сили постанови про накладення адміністративного стягнення, така постанова підлягає примусовому виконанню. Тобто, постанова ТЦК направлятиметься виконавцю, який зможе одразу відкрити виконавче провадження, заарештувати рахунки того, хто ухиляється, та вчинити інші дії щодо забезпечення стягнення. Нагадаємо, у Волинському ТЦК зробили шокуючу заяву. Там наголосили, що в Україні немає заборони на мобілізацію чоловіків віком від 50 до 60 років. У військоматі підкреслили, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаними зобов'язаними є особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації. Як зазначаєте ЦК, попри існування розпорядження, яке регулює порядок мобілізації цієї категорії громадян, документ призначений лише для службового користування і не означає скасування призову для чоловіків у цій віковій групі. А щодо сенсації навколо новини, що чоловіки віком від 50 до 60 років не будуть мобілізувати, зазначаємо, що заборони щодо призову на військову службу громадян даної вікової категорії немає. Є відповідне розпорядження щодо мобілізації осіб даного віку. Однак, цей документ врегульовує процедуру призову вказаної категорії осіб і, власне, призначений лише для службового користування. Волинський ТЦК стверджує, що наразі в Україні чоловіки від 50 до 60 років мобілізують встановленим порядком. Це означає, що громадяни віком понад 50 років, які не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав, підлягають мобілізації на загальних засадах. Під час мобілізації основна увага приділяється визначенню придатності до служби за станом здоров'я, військової спеціальності та наявному досвіду. Таким чином, якщо особа віком понад 50 років відповідає вище вказаним критеріям, вона може бути мобілізованою для виконання завдань пов'язаних з обороною держави. Отже, мобілізація громадян віком 50-60 років є правомірною та такою, що цілком і повністю відповідає нормам чинного законодавства. Таке твердження ТЦК та пролунало на тлі нещодавної заяви народного депутата та члена парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського. Так, за словами посадовця, мобілізація в Україні стосуватиметься лише тих чоловіків старших 50 років, які мають спеціальності, що є у дефіциті. Такі рішення приймаються на підставі окремих наказів Генерального штабу. За словами Веніславського, це є узгодженою позицією військового командування. Таким чином, депутат підтвердив інформацію, що у закритій службовій директиві командування сухопутних військ закріплені положення, які обмежать мобілізацію чоловіків 50+. Водночас Ваніславський підкреслив, що чоловіки до 60 років усе ще важаються військовозобов'язаними, адже на законодавчому рівні заборони на мобілізацію цієї вікової групи немає. Однак, за його словами, військові підрозділи фактично не зацікавлені мобілізації чоловіків від 50 років, якщо ці не мають рідкісних військових спеціальностей. Адже це втрачає сенс на тлі сучасних потреб армії. Військово зобов'язаних віком від 50 років підрозділи фактично відмовляються брати, якщо у них немає важливої військово-облікової спеціальності. Сенсу у їхній мобілізації зараз немає, але це не означає, що на законодавчому рівні закріплено, що їх не мобілізують. Військово зобов'язаними залишаються всі чоловіки від 18 до 60 років. Рішення про мобілізацію ухвалює генеральний штаб з огляду на потреби. Воніславський також додав, що на практиці кількість мобілізованих 50 плюс мінімальна, оскільки більшість військових підрозділів є штурмовими. І після 50 років лише небагато громадян фізично придатні для участі в таких операціях. Тим часом адвокати пояснюють, що згідно з директивою примусово мобілізація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється. Слід зауважити, що ця директива, як і будь-яка інша, не має сили закону, а носить лише рекомендаційний характер. Жодна директива не може бути вища за закон, а генштаб не має повноваження звужувати чи розширювати дію норм законодавства. Тому, аби ці обмеження дійсно були реалізовані на практиці, Верховна Рада має ухвалити відповідні зміни до профільного законодавства, зокрема до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та закону України про військовий обов'язок і військову службу. Поки таких змін не прийнято, наразі в рамках законодавства чоловіки від 50 років можуть мобілізувати на загальних засадах. То що думаєте про посилення мобілізації в країні, діліться своїми думками у коментарях і дякуємо, що дивитеся на нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 240 тисяч підписників. Бережіть себе на все добре.